Ігоря Додона тимчасово відсторонили від посади президента Молдови. Таке рішення Конституційного суду країни. Приводом стала відмова Додона повторно затвердити на посадах двох міністрів. Суд на президента подала Демократична партія Молдови. Тепер укази про призначення міністрів замість глави держави можуть підписати прем'єр-міністр або спікер парламенту. Це вже четверте відсторонення Додона з посади. У січні він не підписав ухваленого парламентом закону про боротьбу з російською пропагандою. Раніше Додон теж відмовлявся затверджувати на посадах міністрів.